Майстриня народної творчості Тетяна Охрицька збирає хустки з різних куточків світу понад 10 років. Є в колекції хустка, якій більше 100 років. Це справжня родина реліквія, походження якої і досі невідомо. Зараз в колекції більше 300 хусток. Орнамент різний, матеріал, з якого зроблена хустка, Тетяна визначає на дотик. І так якось поступово у мене було місце, де я їх складала. Я просто в один прекрасний момент побачила, що туди вже нічого не поміщається. Думаю, треба підшукати їм щось інше. І коли я це все витягнула, я зрозуміла, що в мене вже така велика кількість хусток, що я сама навіть не сподівалася, що їх вже так багато назбиралося. Про пристрасть до хусток знають друзі Тетяни, тому при нагоді дарують цікаві та особливі екземпляри. Якщо ж заглибитись в історію цього аксесуара, можна дізнатись чимало. Якщо взяти поняття української хустки, то, як на мене, воно не може бути все українським. Були дуже незначні, можна так сказати, регіони, де побутувала в побуті в кінці 19-го, початку 20-го століття хустка. Це було Опілля, Гуцульщина, Полісся. Саме там були ткані або полотняні хустки, які прикрашалися вишивкою або тканим якимось орнаментом. На іншій ж території України жінки хустки носили дуже рідко, тому що якщо взяти, знову ж таки, кінець 19-го, початок 20-го століття, то в Україні своїх мануфактур по виготовленню таких хусток не було. Ще до появи хустки голову молодої заміжньої жінки покривали старовинним рушником, який мав завдовжки від 2 до 5 метрів. На Україні жінки після заміжжя покривали голову наміткою. Тобто це був шматок, прямокутний шматок тканини, який зав'язували навколо голови, і назавжди жінка сама могла це зробити, бо шматок був досить великий, від 3 метрів і більше, і зав'язувався красивими бантами, вузлами. І коли от на початку 20-го століття з'являється хустка, яку зав'язати було набагато простіше, то тоді хустка потихеньку починає витісняти намітку. І от таке витіснення відбулося в середині 20-го століття. На заміну традиційним головним убором українців прийшла хустка. Зараз хустками можна доповнити образ, додавши йому неординарності, адже сучасні модниці не тільки використовують їх як головний убір, а й застосовують як накидку, пов'язують на шию або ж комбінують зі сумками.